вирішають перемогу. Ми, солдати 110-ї окремої механізованої бригади, що здійснювала свій час захист та оборону міста Авдіївка, а зараз знаходиться на відновленні. Щиро вдячні мешканцям міста Вердівіль за надану благодійну допомогу. Зокрема, хотілося б окремо подякувати Шеріл Цимбалюк, Соурену та Лінді Олсен, Остапу та Наталі Торошенко, Дженніферу Наврот, Джеральду Джону Лемко, Джері Туану, Івану та Ларисі Бомбак, Дарсі та Сенді Гуменюк, Лізі Топілко, Юлії Калуцькій та її сім'ї, сім'ї Філіпенків, Марині Боднар та її сім'ї, Тетяні Белім та її сім'ї, Марії Кравченко та її сім'ї, сім'ї Зеленських, Наталі Сидорук. Особлива подяка моєму брату Олександру Жигі та його сім'ї, Греку та Крісу Кулок з керамічного котеджу, Тіму та Сінді Байдала з організації заходу, отцю Дем'яну Дудки за прочитану молитву на зібранні і журналісту Роману Фаттє. Дякуємо вам усім за надану матеріальну допомогу. Всі кошти підуть на ремонт та відновлення наших автомобілів в період, коли не проводяться бойові дії. Слава Україні! Героям!